3 плюс 2. 1. Три плюс два дорівнює один. Як ви думаєте, що таке 3+2? Дехто каже, що це стільки дітей в нашому класі, а їх у нас 32. Інші кажуть, що в наш клас було зведено більше як 5 класів, причому не зрозуміло, чому саме 3 і саме 2. Є люди, які ще щось кажуть. Давайте ж спробуємо і ми розібратись в цих незабутніх двох руках нашого життя. Руках, яких було все. Спілкування на відстані, поїздки на шашлики, відчай, любов, ненависть, нереалізовані та реалізовані плани та багато усього іншого. Отож, по порядку. Як ви вже здогадались, це все ми. 11 Е-клас. Йде на останній свій дзвоник. Десь приблизно так ми збирались в нашу школу на уроки останній рік навчання. А перед тим був рік коронавірусу, який не дав в повному обсязі відчути шкільне життя. Зараз вже все по-іншому. Вже навіть батьків пустили на лінійку. Правда, мають вони стояти за 10 метрів від нас. Добре хоч так. Ну, раз ми тут, давайте трошки подивимося, що тут робиться. А найбільша в ньому 26-та школа. Крилато юнь за руку в світ веде. День, коли ви останнє переступите поріг школи. Протягом 11 років ви в нашому навчальному закладі здобували ази наук, вчилися спілкуватися між собою, товаришувати, співпереживати, підтримувати один одного. Вітаю вас з закінченням навчального року. Думаю, поки на вулиці спека, давайте полинемо в зиму. Та був прекрасний день, ми снігом милили хлопців, вони нас. Але все було оповито любов'ю та теплом один до одного. Хоч синяків потім було у нас мільйон. Давай!
Не бачу. Чужденні страни. Після холодної зими пропоную згадати моменти з 1 вересня. Ми були такі раді, що повернулись до школи. А особливо нам було приємно бачити нашу головну вчительку. Людину, яка зуміла дати 3 плюс 2 і зробити все, щоб атмосфера в класі була саме такою. Це 1 вересня, яке я чекала і переживала, щоб, не дай Боже, щось не сталося. Щоб ніхто не позвонив чи не написав, що відміняється навчання. Щоб ми всі прийшли в нашу школу, сіли за наші парти. Ви відчули, що це таке, втрачено стільки місяців. Тому я хочу вам перш за все побажати крепкого-крепкого здоров'я. 1 вересня – це останнє 1 вересня шкільного життя. І я вам обіцяю, що якщо ви будете звертатися до нас, вчителів, ми завжди будемо вас підтримувати. Успіхів вам, удачі, яскравих емоцій. І самих цікавих, незабутніх днів в нашій рідній школі. На жаль, час летить швидко. І отже, минуло більше, як півроку, ми стоїмо на лінійці. І зараз прозвучить наш останній вальс. Танець, до якого дехто готувався навіть в лісі. Гаррі Поттер розглядала. Ого, ти вчиш, я ходив на танці. До речі, наші лісні вилазки всі добре пам'ятають, так як саме на цих вилазках народжувались та кріпли всі наші переживання, емоції, плани. Ми пізнавали один одного в іншій площині. Це було дуже цікаво та незабутнє. Велику роль в цих лісних поїздках відігравали батьки, які були спонсорами, активістами, кухарями, за що ми вам дуже вдячні. Пропоную повернутися на лінійку і все-таки подивитись наш нереально гарний танець. Всі почуття знялися в одне, в кожного з нас є.
Правда ж? Гарний танок. Зараз буде останній дзвоник. А я пропоную повернутись в ліс і послухати перли моїх однокласників. Ой, ну наш клас – це таке скупчення людей з різних світів. Чекайте, ще не знаю. Звісно. Давайте просто скажемо, що вони всі нас красунчики. Так, красунчики. Вони дуже хороші. Так, дуже. Іноді. Тепер на мене, на мене, на мене. Нормально. Перше місце з волейболу. Перше місце з баскетболу. І друге місце з футболу. Ми топ, ми молодці, ми класні. Ми класні. Ну, дівчата казали, що в чоловіки вас не візьмуть. А, це, а ну, ми їх теж не візьмемо. Знаєш, нам таке треба. Нічого не вміють, ні борща зварити, нічого. Фантастична жінка. Да. Ні, ну хороша керівничка. Як, пояснюю все таке, власне, так, деколи шутить. З математики все отлично. Да. Як ви думаєте, вона вас любить, ні? Звісно. Ми теж її любимо, нас там все ідеально. Як ви думаєте, з вашого класу хтось одружиться чи ні? Да. Да. Хто? Кажу. У нас тут, коротше, така парочка. Парочка, да. На вашу думку, хто у вас найгарніша дівчинка? У нас є дуже красивий Давид, тут такий, да, така дівчинка, дуже, дуже красива. Таке волосся довге, кучеряве. Кажіть, що хочете. Що хочете? Я думаю, насміялись всі. Повертаємось на останній урок. Звичайно, мабуть, якби ми говорили ще півроку тому, ви б говорили мені, як хочеться мені швидше, щоб вже той дзвоник прокалатив і швиденько вирватися з цієї школи. А зараз я впевнена на 100%, що дехто з вас ще думає, ну ще б тиждень, ну ще б хоч трошечки, ще пару днів, і все, я вже все встиг би зробити, з усіма переговорити, сказати все, що я думаю. Вперше ви сіли за парту, вперше ви закохалися, вперше ми влюбалися, вперше була контрольна робота, перший раз була перша двійка. І неважливо, ким ви станете, саме основне те, щоб ви стали людьми. Дякую вам за все, діти. Дякую і за сварки, тому що інколи, знаєте, навіть і в сварці була істина виходила. Інколи я розуміла, що я права, інколи я давала крок назад, розуміла, що може і ви праві. Посилання тільки було в самому собі. Як бачите, все без змін. Всі пишуть, побажання самі собі, яке ми відкриємо через декілька років. А поки ми пишемо, я пропоную подивитись відео, де можна було говорити все і всім. Володос, привіт, це саме лучший рибак. Бажаю тобі поступити, все найкраще. Денчик, привіт. Зловив самого найбільшого карпа в своєму житті. І щоб ти завжди був веселий і поступив в саме найкращий вуз. Руслан, пішли по багетику. Віта, пішли погуляємо. Дякую своїм однокласникам, які мені поламали вже два термоса. Дівчата, ви нас найкращі, ми вас ніколи не забудемо. Савіник з Денис, я куплю тобі той гараж, подожди там років 5. Я бажаю всім хлопцям стати босами цієї качалки, а дівчатам, не всі так все є. Надіюся, в вашому житті все буде добре, ми зустрінемося ще через декілька років. Не буду виділяти когось одного, хочу побажати всьому класу, всього найкращого і в подальшому успіху в навчанні. Дорогі ДНСТЕ, дякую, що я привіз з вами ці два роки. Вони були найкращі і цьому теж хлопцям дякую. Хочу передати побажання наперед Міші Петренко. Ми колись ходили в садик, і я і він були самими більшими рьовами. Так от, тепер ти такий тихенький. Давай через років 10 ти будеш, ми з тобою як зустрінемось, ти будеш таким голосним, щоб ми з тобою нагадали садик. Міура, дякую за берсерка. Rest in peace. Хай живе революція. Хочу подякувати своєму класу за всі ці роки. Хочу подякувати дуже Оксані Степанівні. Вона наштовхнула мене зв'язати своє життя з економікою. Хочу подякувати всім однокласникам за цих два коротких, але дуже веселих років. Я хочу звернутися до Манькевич Даші і сказати їй дякую за всі часи, коли вона мені допомагала. Бути незвичайним – це дуже круто. Вікуля і Нікуля, я хочу вам побажати здоров'я, щоб ви частіше відвідували всі от заходи, всі свята, і щоб вас оминули всі хвороби, і щоб ви залишилися найкращими друзями на все життя.
Я вас всіх дуже люблю і знаєте, ви був найкращий клас, який міг тільки бути в цьому житті. Ну, також хочу подякувати вчителям. Вчителі також дали нам дуже багато всього. Дякую за такі, так сказати, моменти, за все. Все буде у нас люкс. В майбутньому бажаю удачі. Ладно, хочу звернутися до Мар'яна, так як він останні декілька місяців дуже наполегливо пробує зі мною контактувати, а я ніяк не підтримую цю ініціативу. Але дякую йому за хороший настрій, за сказані компліменти, це було досить приємно. Просто сподіваюся, що дуже багато наших зв'язків залишиться на тривалий час. Хочу передати привіт Віталіку, який мені винен мандарінку за математику. Хочу подякувати Віталінці, яка надихнула подивитися Євробачення. Дякую тобі. Я хочу подякувати своєму класному керівнику, а також хочу подякувати цьому класу. Це були найкращі 2 роки, які були коли-небудь в моєму житті. Кожен з нас буде ділити життя на моменти до і після. Тепер у нас буде тільки 2 шляхи. Перший, ніби диво не існує. І другий, ніби усе у світі є дивовижним. Отож, якщо підсумувати, я б сказала, що ми всі мега-класні, мега-позитивні і не на крапельку не жаліємо, що вчились ці 2 роки разом. А з цього виходить проста арифметика. 3+2 дорівнює 1. Ми стали єдиним цілим, і наша цілісність не зміниться вже ніколи. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкажи. Ні, друзі, не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди буде. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди буде. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперед роки рахував, і кожен та як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд, ми будемо такими, як тоді. Фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою.